Why мотокрос? Вони займаються мотокросом, бо це дуже важливий вид спорту і видовищний. Вони займаються не лише мотокросом, а ще супермото і юніорами, і кросом-наті, тобто різними категоріями. Це зробиться для того, щоб підвищити рівень і щоб зростав рівень мотоциклетного спорту і чемпіонату світу. І в кожній категорії є свій календар, і от вони слідують цим змаганням в різних країнах і стараються робити їх і ставити їх на кращий рівень. Позитивним те, що у нас є дві гонки в Україні, це Одеса і Чернівці, і траса дуже хороша, тобто все як найкраще, і будемо намагатися. Місто дуже гарне, і дуже з історичною, з гарною історією, і сподіваємося, ми прикладемо найкращі зусилля, щоб провести змагання як найкраще, сподіваємося, гонщикам сподобається, і всі поїдуть додому без травм. Це видовищний вид спорту, адреналін, і для публіки просто супер, тобто ми будемо раді всім глядачам. Я приехал к вам в Черновцы, чтобы погонять на гонки. А у тебя есть уже какие-то успехи? Ты где-то выступал еще? Выступал. Где, расскажи. Румыния, Болгария, Франция, Италия, много. А каким приезжал? То есть победы какие-то? Да. Расскажи. В Болгарии есть победа, в Румынии, тоже на Украине. А что самое главное в гонках для тебя? Хорошо ехать, выложиться по полному и все. Дальше уже встану, не встану на пьедестал. Мне нравится адреналин, прыжки, повороты. А есть уже какие-то успехи, победы? Вот да, я 6 раз стал чемпионом Краснодарского края, трижды стал чемпионом Ставропольского края, раз стал серебряным призером России, и вот сейчас пока держусь на Европе третьим. Как вообще тебе трасса? Ты видел уже, ознакомился? Трасса хорошая, грунт я такой люблю, прыжки хорошие тоже. З юного віку, з 7 років, мої перші змагання тут були. І доволі таки цікава траса. Яке завдання ставиш для себе на цьому чемпіонаті? Ну, перш за все, хочеться показати дуже хороший результат, тому що ми знаходимося на Україні, вдома, спонсори, і треба показати все, що можна. В п'ятірку буде тяжко попасти, але, думаю, в десятку можна буде, можливо. А які в тебе ще успіхи, досягнення саме в мотокросі? Ну, в цьому році вже закінчився чемпіонат Європи в класі Open. У мене за підсумками 6 етапів 4 місце вийшло. Зараз, після 2 етапів чемпіонату України, знаходжусь на першому місці в класі MX2. Фізично, морально готовий, як настрій? Так, і фізично, і морально підготовлений добре. Come on.